Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя. Мій співрозмовник, начальник Олександрійського районного відділу поліції Володимир Хвастов. Зустрічайте! Доброго дня, пане Володимире! Доброго дня! Рада зустрічі! Взаємно! Дякую, що відклали всі справи і погодилися прийти сюди, на наш імпровізований майданчик, щоб поспілкуватися в форматі програми «Олександрія сьогодні». Дякую. І я відразу хочу вас поцікавитись, з яким настроєм прийшли на інтерв'ю? Настрій, ну, дуже чудовий, піднесений. То готовий до спілкування, відкритого, щирого, чесного. Да, я теж на це сподіваюся. І, до речі, знову ж таки хочу у вас поцікавитись, які, можливо, нагальні проблеми хвилюють вас, як начальника району поліції? Безпосередньо керівника поліції новоствореного районного підрозділу хвилюють налагодження, реорганізація роботи того великого підрозділу, який вже є створений в районі, взаємодія зі громадами, ОТГ, селищами та інше. Оце мене найбільш турбує і стикаємося з певною проблематикою, але вона вирішується позитивно і правильно. Ви 3 роки вже працюєте в Олександрії. Останній час ви представляєте фактично великий район Олександрійський в результаті реформування. Як би ви характеризували рівень злочинності в нашому регіоні? Чи маємо якусь тенденцію до зменшення або до збільшення? Про що говорять взагалі ваші зведення поліцейські? Ну, якщо брати сухі цифри і зведення, то так, ми маємо тенденцію до зменшення. Зменшення майнової злочинності, корисливо насильницької злочинності. І це досягається завдяки злагодженим діям як безпосередньо працівникам, які на місці перебувають, а також ми залучаємо до певних відпрацювань працівників центрального апарату, Національної гвардії та інших підрозділів. Тому за останні 3 роки, скажу, можу впевнено сказати, що ми маємо зменшення на рівні області суттєве. Це приємна новина. А в такому випадку можете сказати, що громадськість іде на контакт зараз більше і краще комунікує з представниками поліції? Є така тенденція, таке відчуття, що громадськість стає більш свідомою, більш відкритою по відношенню до поліції? Якщо брати в цифрах, в абсолютних цифрах, то ми маємо збільшення звернень громадян до поліції. Звернення різного роду, як просто інформаційного, так і по повідомлення про кримінальні правопорушення та інше. І аналізуючи те, що дійсно є збільшення звернень, тому і громадяни, напевне, хочуть бачити більше зворотнього зв'язку від поліції, в своєму житті поліцію, починаючи від просто профілактичних якихось бесід, заходів і до розкриття там резонансних справ або якихось подій. Ну, це говорить все ж таки вже про довіру до органів поліції, можемо так? Можемо так сказати, так. Будемо говорити тепер про, знову ж таки, про реформування органів поліції. Знаємо, що суттєвих змін зазнала структура, і навіть уже в результаті реформи адміністративно-територіальної поліція ще більше змінила свою структуру. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні виглядає взагалі структура Олександрійського районного відділу поліції, тому що район великий, укрупнений. Ну, повернуся до тих підрозділів, які є на терені Кіровоградської області. Це ми маємо 4 районних відділів поліції. Скоріше, 3 районних відділів поліції і 1 райуправління, це Кропивницьке районне управління. Да? Раніше у нас їх було 23, а зараз ми маємо 4. Безпосередньо по Олександрійському району відділу поліції це 2 сектори поліцейської діяльності, сектор поліцейської діяльності номер 1 Петрова і сектор поліцейської діяльності номер 1 Ануфрівка. А також відділення поліції номер 1 – це Світловодськ. Ліквідований взагалі підрозділ колишній Олександрійський районний відділ поліції. Зараз це ми маємо вже укрупнений Олександрійський районний відділ, до якого входить близько 350 працівників поліції, в тому числі і вільнонайманих працівників. Тобто особовий склад районного відділу поліції складає 350 працівників. А чи були скорочення працівників в процесі реформування? Скорочення працівників не відбувалося. Національна поліція підійшла до цього з розумінням і слідуючим чином скоротити число керівників на місцях, скоротити число заступників на місцях, максимально наблизити кожного поліцейського, щоб
Він працював на своєму місці, в своєму селищі, там, в селі та інше. Тобто були скорочені посади, але не скорочені люди? Так точно, да. Тобто всі працевлаштовані? Всі працевлаштовані. Хто забажав працювати, той працює. Так, ми маємо певний там відтік кадрів, але це не значний. Це, можу так своїми словами сказати, це природне. Тому що є рух певний, якщо працівники бажають десь рухатися або вище, або на рівнозначні посади, або в зв'язку з життєвими обставинами мають можливість або необхідність перевести до іншого регіону. Це так є. І, все ж таки, плинність кадрів відчувається? Ну, це ж життя, це обумовлено певними чинниками, як я вже сказав. Але ми нікого не звільнили, ми нікого не втратили. Лише переформатували свою роботу, зменшили кількість керівників і оптимізували вертикаль управління. Який середньовіковий ценз особового складу? 25-30 років. У нас молода поліція, а можливо, навіть і менше. Ми знаємо, що зараз на територіях територіальних громад працюють поліцейські станції. Якщо, знову ж таки, беремо в межах нашого укрупненого Олександрійського району, скільки таких поліцейських станцій, в яких конкретно громадах можете назвати? Ви маєте на увазі поліцейські офіцери громади? Так, офіцери, так. В нас зараз працюють в трьох ОТГ три поліцейські офіцери, три поліцейські станції, в яких працюють 5 поліцейських офіцерів громади. Це Попельнастівська, Приютівська та Новопраська. В планах в нас є розширення. В Попельнастому плюс один поліцейський офіцер громади. В Головківці ми плануємо розширити. Велика Андрусівка. Далі ми йдемо і ведемо перемовини з Петрівською ОТГ, з Ануфрівською ОТГ. Але це ще в планах на друге півріччя, на кінець цього року. В реальному запуску, то ми запускаємо це в цьому місяці або в слідуючому місяці, вже треба визначитися з готовністю самого ОТГ, тому що поліцейський вже 18 числа на виході, він вже пройшов навчання, то запускаємо Попельнаста. Вирішується питання, деякі там проблемні питання по Пантаївській ОТГ, але ми постійно працюємо, напрацьовуємо, доносимо громадянам, що таке поліцейський офіцер громади, хто він такий, як він має працювати, які з цього громада винайде для себе позитив безпосередньо на території. Але це ж таки цікаво, ви кажете, що ми вирішуємо це питання. А від кого йде ініціатива щодо створення поліцейських станцій? Це від Національної поліції чи все ж таки від керівників громад? В першу чергу це ми презентуємо, хто такий поліцейський, головам ОТГ, громаді, розповідаємо, в чому саме є позитив роботи поліцейського офіцера громади на території. І вже від громади ми отримуємо ініціативу. Тобто, якщо є бажання, щоб громада мала свого поліцейського офіцера громади, він працював на території, був частиною громади, спілкувався з громадянами, ми ведемо, так я кажу, перемовини, підписуємо меморандум співпраці, готуємо працівника, він проходить певний відбір, конкурсний відбір, тестування, навчання і приходить працювати в громаду. В чому позитив? Ну, по-перше, це від самого слова поліцейський офіцер громади, це працівник поліції, який безпосередньо живе в громаді, працює в громаді, він не перебуває там у відділку поліції, не виконує невластиві йому функції. Він забезпечує, він живе життям громади, приймає участь від профілактики якоїсь там, правопорушень, безпеки дорожнього руху, участь в суспільних заходах, в школах, ну, в інших місцях. Повністю живе життям громади. Він починає свій день із спілкування там, з головою ОТГ, з школами, там, з громадянами. Як було і є гасло «Я тут», тобто він перебуває постійно на території. Своєю присутністю показує, що він є, і відбувається така собі комунікація здорова. Ви сказали, що в Попельнастівській територіальній громаді буде ще один поліцейський. Да.
і в Головківці буде. Уже відомо, хто ці люди, уже вони, я так зрозуміла, проходять навчання. Чи вони ще будуть проходити якийсь конкурсний відбір? Яка вони, процедура? Вони вже пройшли всі етапи. Щодо попельнасту, ми кажемо, вони вже пройшли всі етапи. Конкурсний відбір, спілкування з представниками поліції, Нацполіції, з представниками територіальної громади. І ми вже чекаємо на виході, щоб ці... Громада зі свого боку всі умови виконала? Так точно, так. Да. Безперечно. Чи достатньо там буде транспортних засобів транспортний для роботи? Транспортний засіб, приміщення для роботи, тобто все є і без питань. Громада навпаки. В цьому випадку виступила ініціатором, що нам потрібен ще один поліцейський. Ми відчули, що таке поліцейський на місці, що ми його не чекаємо там годину, півгодини, дві години, що він кожного дня на місці, він кожного дня спілкується з головою ОТГ, вирішує проблемні питання на території. А проблемні питання – це не тільки питання розкриття проваджень, тим правопорушень. Це якась профілактика, спілкування з проблемними сім'ями, приділити увагу проблемним сім'ям з дітками, профілактувати недопущення скоєння правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху. Тому що попельнаста на значній віддаленості від основного базового міста, да, Олександрії, там 60-70 кілометрів. Поки туди доїде патрульна поліція, попрофілактує, також цей момент є. Ну і взагалі життєдіяльність. Тому голова ОТГ Полянський. Олег Полянський, як завжди, в передовиках. Завжди в передовиках, так. І йому ця здорова ініціатива сподобалася, і він з нею виступив і забажав, я хочу отак от і отак, ми будемо працювати далі. А скажіть, будь ласка, хтось оцінює, маю на увазі, з боку Національної поліції, роботу офіцерів громади, поліцейських офіцерів громади? Чи зобов'язані офіцери громади звітувати про свою роботу? Поліцейські офіцери громади, як і всі поліцейські, зобов'язані звітувати про свою роботу в першу чергу громаді. Угу. Там, раз на місяць, там, раз на квартал, раз на півріччя або раз на рік. Основна оцінка діяльності поліції – це довіра громадян. Тобто, як працює поліцейський офіцер громади на території. Як це фіксується? За якими критеріями? Який рівень довіри йому від громадян? Які критерії? Ну, це саме елементарне. Або на черговій сесії він може за вимогою безпосередньо там, громади, або якщо вони виступили з ініціативи, будь ласка, прозвітуйте, що ми напрацювали разом з вами там за певний час. І він звітує, якщо до нього є якісь питання, то громада в живому спілкуванні з ним може висловити якусь йому чи довіру, там, чи недовіру, чи якісь питання поставити. А якщо є певна недовіра, то ну, приймається рішення про перебування його на займаній посаді і взагалі робота на певній території. Так от і оцінюється. Ви як керівник відслідковуєте оцей рівень довіри? Ми запровадження взагалі поліцейського офіцера громади здійснюється з нашими міжнародними партнерами. Це Америка та Канада. І ми проводимо такий собі внутрішній аудит цієї роботи. Як працює поліцейський, які він в умовах працює, які йому завдання ставляться з боку керівника територіального відділу поліції. Чи не виконує він функції, не пов'язані з його безпосередньою роботою. Ну, наприклад, щоб там, я не ставив задачі там, по охороні чи публічного порядку, там, чи конвоювання, чи там, завдання, які не стосуються безпосередньої роботи в громаді, і проводять інтерв'ювання з цим поліцейським. Також проводяться бесіди безпосередньо з представниками громади. Це і головою, і соціальними службами, безпосередньо з громадянами. Чи бачать вони взагалі на території поліцейського? Що він там робить? І як він працює? Чи є якась позитивна динаміка, тенденція від його роботи? Починаючи від дитячого садочка, закінчуючи прийняття участі в той же самій діяльності і робити ОТГ. До речі, в Новоправській ОТГ в нас поліцейський офіцер громади пройшов в депутати ОТГ і працює на благо громади в громаді. В такому це є певний рівень довіри громадян, які його обрали. Так, так.
Хочу в такому випадку запитати стосовно вас, як керівника. Ви особисто виїжджаєте на території громади? Є така потреба? Чи там, в принципі, все вирішує офіцер громади? Потреба є, і ми виїжджаємо. Я особисто виїжджаю. В свій робочий тиждень я планую так, щоб охопити мінімум 3 громади. Ну, громади ми можемо поділити як. У нас, наприклад, там Олександрійська, колишня Олександрійський район налічує Попельнаста, Новопрага, Приютівка. Так? Петрова – це одна велика територія залишилась, Андрусівка, Світловодськ і безпосередньо Ануфрівка також. То робота і спілкування, живе спілкування з органами місцевого самоврядування повинно бути, і ми постійно в комунікації, в зв'язку. Я повинен знати, чим займаються мої працівники на території, як відбувається спілкування, як відбувається розгляд звернень та інше. Тому що без цього неможливо налагодити роботу в першу чергу, тому що підрозділ досить великий. І як ми на початку нашого спілкування, яка є нагальні проблеми? Проблема не проблема, а досить велику увагу приділяє налагодженню роботи взаємодії поліцейських безпосередньо і громадян на території. Ну, тобто з органами влади ви постійно комунікуєте, а якщо говорити, наприклад, про Олександрійську міську владу, про районну владу, то з яких питань ви зустрічаєтесь, що обговорюєте? З питань життєдіяльності міста, роботи тих чи інших служб, в тому числі і поліції, залучення поліції до охорони публічного порядку, проведення якихось загальноміських заходів, роботи комісії ТЕБ-ТНС, сесії та інше. Тобто ми дуже тісно співпрацюємо із міськрадою, із районною радою. І буде неправильно сказати, що це постійні наради, але є відповідна комунікація. І вона не може відбуватися не тільки в нарадах, а в телефонному зв'язку, в зустрічах, в незапланованих зустрічах. Тому що проблемні питання виникають по ходу роботи. Ви в Олександрії працюєте 3 роки, я вже сказала на початку. Зараз влада змінилася після місцевих виборів. Щось змінилося в плані комунікації поліції з міською владою? Чи все нормально? Як було, так і залишається. Мене цікавить, чи є якісь зміни? Зміни? Зміни є і зміни на краще. Комунікація в тому плані, що ми приймаємо участь активніше в життєдіяльності самого міста. Наприклад, працюють якісь комунальні служби, або є питання до роботи поліції, вони озвучуються не десь в засобах масової інформації, а безпосередньо є питання, є відповідь, або є питання, є залучення поліції. Тобто є пряма комунікація з міською владою? Ми запустили спільний проєкт, він був запущений на території Олександрії, тоді Олександрійського району, безпечне місто, да? Безпечна Олександрія. Але з Сергієм Анатолійовичем Кузьменко такий Сергій Анатолійович дав поштовх, і ми вже маємо більше 1700 громадян, учасників телеграм-каналу. Да, телеграм-каналу нашої групи, де обговорюється, є живий розгляд тих питань життєдіяльності міста, які є. Ну, якраз з цього приводу теж хотіла вас запитати. Широко обговорювалася в засобах масової інформації, це актуалізація цього телеграм-каналу «Безпечна Олександрія». Так, 1700 учасників уже в цьому інформаційному ресурсі. І ви, я знаю, особисто моніторите ті повідомлення, які надходять від громадян. Тож, якщо так підвести риску на даному етапі, можна сказати, що от завдяки цьому ресурсу люди більше долучаються до громадського порядку, більше там виявляють якусь пильність, комунікують з поліцейськими. Є таке відчуття, що люди тримають руку на пульсі власної безпеки? Кожен громадянин може це побачити безпосередньо в цьому телеграм-каналі. Питання виникають різні. І громадян, мені приємно, що це різнопланові якісь, сказати, проблемні питання. Ні, це життєдіяльність нашого міста. Воно пов'язано від роботи поліції, реагування поліції, розкриття якихось правопорушень до проблемних питань взаємодії там, ті ж самі місцевої влади і громадян, поліції і громадян, або
ДСНС там, і поліції та іншого. І ну, є свої позитивні результати, є, я хочу, щоб чим більше долучалося громадян до нашого телеграм-каналу. Я думаю, що він дуже корисний. І це є самодисципліна самих громадян, які знаходяться в телеграм-каналі, приймають участь, і вони бачать, що відбувається. І я думаю, що не всі хотіли б попасти з негативної сторони в цей телеграм-канал, тому що це, ну, певний негатив для себе, було б соромно від маленького там, навіть порушення якогось там ПДР там, чи іншої ситуації. Але це бачать громадяни вже 1700. А воно ж збільшується, відбувається спілкування самих мешканців між собою, що так потрібно, не потрібно робити. Це не дуже гарно, це не комфортно, це ж відобразиться на моїй репутації, там, на репутації там, моїх близьких, тому що це хтось побачив. Ну, я з цим згодна, тому що в даному випадку хочу вже не як журналіста, як мама сказати, що справді перевірила вже діяльність і дієвість телеграм-каналу, коли моя дитина, дорослий вже хлопчик, потрапив в нічну пригоду. В центрі міста їх зустріли зухвалі молодики, вчинили бійку, відібрали телефони. Я про це повідомила в телеграм-каналі, розмістила фотографію цих неадекватних хлопців. І маю сказати, що вже буквально за півтори години до мене передзвонили слідчі і сказали, що виїжджає оперативна група. Знайшли, виявили і затримали тих хлопців буквально дуже оперативно. Так що, да, справді, телеграм-канал працює. Дякую вам. І це приємно, да. І якщо ми говоримо про вашу комунікацію з міською владою, хочу ще уточнити, давно вже діє комунальне підприємство в місті, муніципальна безпека Олександрійської міської ради. Чи комунікують офіцери, інспектори, точніше, інспектори цього підприємства з офіцерами Національної поліції? Комунікація є, є, але, ну, на мій погляд, вона трошки повинна бути більш поглибленою і результативнішою. Тому що у муніципальної варти є свої повноваження, є свої функції, є відповідно свій статут, в якому прописані, чим вони повинні займатися. Або муніципальна варта, або поліцейські один одному в допомогу повинні бути. Якщо привести приклади взаємодії в спільних рейдах, ну, це, напевно, повинні бути заходи щодо благоустрою. Стихійна торгівля, незаконна торгівля, притягнення до відповідальності осіб, які порушують громадський порядок. Це і так звані, ми проводимо відпрацювання, там, я думаю, ви помітили, там, п'ятниці, суботи, неділі, ми залучаємо нацгвардійців, там, рота особливого призначення з Кропивницького, і могли б і спільно працювати. Від кого має йти ініціатива? Від вас чи все ж таки від керівника комунального підприємства? Ну, від нас, як від поліції, само собою, від керівника комунального підприємства, само собою. Тобто це таке питання, яке фактично, ну, воно є, воно є на часі, воно відкрите. Воно відкритим, так. Да. Ми спілкувалися і з першим заступником голови міського голови Юрієм Олександровичем Мовленко, і з іншими заступниками профільними. Тому зараз ми працюємо, і щодо роботи камер відеоспостереження, так зване безпечне місто, ми в цьому році завели вже на платформу ГУНП номерні камери, так, що має змогу більш оперативно реагувати на ті чи інші прояви злочинів, в тому числі. Спілкувалися щодо розширення встановлення самих камер відеоспостереження в нових об'єктах, місцях, нових локаціях, щоб ми найбільше захватили покриття по місту, і цим самим ми, сказати правильно, контролювати ні, а проводити якусь профілактику, то це так. До речі, дуже актуальна тема з приводу боротьби з наркозлочинністю. Наскільки ця тема на сьогоднішній день актуальна взагалі для нашого регіону? От, ну, вона... якщо назвати статистику виявлених там випадків, розкритих злочинів, можете прокоментувати цю тему? Прокоментую, так. Вона не тільки для нашого регіону як району актуальна, вона в цілому для Кіровоградської області, для України. Тому що ми суспільство діджиталізується, да, і вже наркоторгівля переходить з простих збувачів до роботи в інтернеті, телеграм-канали, інтернет-канали, там, WhatsApp-канали та іншого.
І це дає більш простий доступ до наркотика простим громадянам. Якщо ми говоримо про наш телеграм-канал «Безпечна Олександрія», чи є такі повідомлення від громадян, що десь відбуваються збут наркотиків? Повідомлення є, ми їх реєструємо, і є вже провадження, ми над ними працюємо, як самостійно, так і спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю в Кіровоградській області. Провадження є, є свій ефект, і інформація підтверджена. На жаль, не можу розказати більш детально, але є. Щодо злочинності на території Олександрійського району, так, ця ситуація є. В тому плані, що наркозбувачів ми документуємо, але є певний процес, законний процес документування, притягнення до відповідальності. І законодавство в нас, на жаль, не досконале. І бувають такі випадки, що наркозбувачі залишаються на свободі і продовжують свою злочинну діяльність. Ну, це вже більше питання, мабуть, до судової системи? Ну, не до судової, а взагалі до законодавства, до нашого. Нещодавно створено відділ протидії домашньому насильству. Знову ж таки, про це засоби масової інформації розказали, багато було про це повідомлень. Якщо, знову ж таки, підводити риск, ось вже працює, ви підкажете, скільки, 2 чи 3 місяці цей відділ, чи довів він уже свою ефективність? Як часто люди звертаються з приводу такої проблеми домашнього насильства? Це дуже актуальне питання. На контролі воно перебуває у міністра внутрішніх справ, курує його заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченка. Впроваджується дуже багато проєктів щодо протидії домашньому насильству, протидії насильству відносно дітей. По нашому відділу безпосередньо, він вже майже 3 місяці працює, є свої результати роботи. За цих неповних 3 місяці працівники обслугували близько 290 викликів. На день припадає від 5 до 10 викликів. Да? Якщо брати наше місто, в нас на обліку перебуває близько 220 кривдників. Це можна сказати, що це системні порушники? Кривдники, які безпосередньо вже перебувають на обліку. Ага. Повторщиків в нас 46. Оце вони якраз є системні так, порушники. 46. Так. Результати приносять в чому? Ну, по-перше, ми напрацьовуємо діяльність цього підрозділу, він буде запущений повноцінно, ну, якщо все буде добре, можливо, там в кінці цього року або на початку наступного буде виділені вже як окремий структурний підрозділ. Зараз хлопці працюють з дівчатами за рахунок перерозподілу вже існуючих посад, там дільничі, інспектори сектору реагування патрульної поліції та інше. Але це буде створений окремий структурний підрозділ. Що ми маємо напрацювання і що ми бачимо? Ну, кожен виклик особисто я аналізую, особисто провожу збір інформації, як відбувалося реагування, з якими проблемами ми стикалися, хто правопорушники, хто кривдники і в чому є суть порушення. На сьогодні, спілкуючись, приймаючи чергування, то маємо дівчинку, порушницю, яка ігнорує своїх батьків, яка ігнорує свою бабусю. І форми домашнього насильства бувають різні. Економічне, сексуальне, психологічне, фізичне. От в даному випадку дівчинка там вчиняє фізичне або якийсь психологічний тиск на своїх родичів. Так, а скільки дівчинці років? 17 років. 17. 17 років, от через 2 місяці має виповнитися 18, в вересні місяці. І спілкуючись зі своєю працівницею, вона каже, мені цікаво, як буде формуватися особистість даної дівчинки. Якщо ми не будемо приділяти їй увагу майже кожного дня, або знати, чим вона живе, то ми її втратимо. Вона стане повнолітньою, потім буде інша проблематика. Тобто ви говорите про ефективність якраз працівників цього відділу, які да, комунікують з такими комунікація. Головне комунікація. Людьми. Я таких можу прикладів наводити дуже багато, де працівники дійсно зацікавлені в ісході своєї роботи, в результаті своєї роботи. А чи доводилося арештовувати, наприклад, кривдника?
Якщо так, то де він тримається потім? Арештовувати кривдників доводилося, є приклади. Ну, арештовуємо ми на підставі ухвали суду, а тримаємо ми їх в ізоляторах тимчасового тримання. З приводу ізолятора тимчасового тримання, я знаю, що якраз цій темі ви приділяєте увагу останній час, тому що у нас в місті, наскільки я знаю, не було ізолятора. Тимчасово не працює. А зараз ви зараз, над цим працюєте вже в плані того, щоб його відкрити. Розкажіть, будь ласка, про це. На початку чи липня місяця планується запуск ізолятора тимчасового тримання. Ми його запускали в 2019 році, він пропрацював 3 місяці, але припинили роботу, ну, в зв'язку з тим, що не додержані певні норми щодо перебування затриманих та доставлених, ми недоліки ці усунули. Також були проблемні питання з комплектуванням особового складу. Зараз працівники набрані, недоліки усунуті, проходять там технічні моменти, і ми плануємо, щоб все було повноцінно. Про яку кількість працівників мова йде? Це там буде окремий штат? Не можу вам сказати, тому що це, ну, все-таки ізолятор тимчасового тримання, і скільки там буде охороняти і здійснювати охорону, конвоювання, ну, це відноситься до... Службова таємниця? Ну, не службова таємниця, а службова інформація. Будемо, скажу, що це буде... означає, що вже не будете в Знам'янку вести в ізолятор тимчасового тримання? Ні, не будемо. Тримання. Ну, по-перше, це і для нас буде більш комфортно працювати на місці. Ми не будемо логістично там відриватися, їхати 45 км в одну сторону, 45 км в іншу, щоб завести правопорушника. По-друге, це прискорює роботу як самих судів нашого Олександрійського, тому що зараз всіх затриманих, доставлених ми доставляємо в Знам'янку. Зі Знам'янки вони доставляються в СІЗО, слідчий ізолятор Кропивницького, а звідти щодня етап вивозу їх на суди. І це викликає певні незручності в роботі і затягування розгляду там тих же самих справ. Це правда, що місцеві бюджети вам допомагали саме в організації ремонтних робіт в цьому ізоляторі? Місцеві бюджети допомагали і виділена з місцевого бюджету значна сума грошових коштів. Як з місцевого, так і з районного на той час. З приводу, до речі, ізолятора тимчасового тримання, коли ви його відкриєте, чи можете організувати, наприклад, екскурсію для преси, щоб ми подивилися, в яких умовах будуть триматися затримані? Без питань, в принципі, ми вже це робили і залюбки зробимо ще раз. Я теж пригадую, давно-давно вже таке було, що пресу запрошували і показували от ті умови, щоб в яких показати, працює поліція. Щоб показати, в яких умовах перебувають затримані громадяни, що це дійсно гідні умови, і казематів там якихось підвалів немає. Це... Будемо вважати, що ми вже домовилися. Я від імені всіх журналістів прошу вас нам організувати таку екскурсію. Зробимо. Дякую. І взагалі, як часто ви спілкуєтесь з пресою, з яких питань мої колеги до вас звертаються, що ви коментуєте? З пресою ми спілкуємося щотижня, в понеділок. Є якісь нагальні питання або резонансні якісь події, то ми без питань це коментую я особисто. В будь-який час я завжди на зв'язку з нашими виданнями, особисто я спілкуюсь безпосередньо, якщо я кажу ще раз, це якась резонансна подія, яка відбулася, і необхідний коментар для громадян, щоб всі знали, що відбулося і що сталося. А якщо це, наприклад, там зведення за минулий тиждень, то в мене є в підрозділі інспектор, який відповідає за роботу з засобами масової інформації. І ми надаємо інформацію, вичерпну, які події відбувалися, скільки зареєстровано, скільки там по мене візли чинності, користувалися насильницькі, там резонансні, можливо, якісь події, охорона публічного порядку, адмінпрактика та інше. Тобто це спілкування у нас таке є живе. Користуючись можливістю, хочу поцікавитись, як просувається розслідування підпалу автомобіля директора комунального ринку Олександра Кияшка. Єдине, що можу сказати, що заходи проводяться, активні заходи проводяться, і без дозволу слідчого і процесуального прокурора я інформацію, на жаль, не можу вам повідомити і надати. Але я скажу, що заходи ми проводимо і є результативність цих заходів. Скільки часу у поліції, щоб провести ці всі слідчі заходи? Це вже залежить від повноти збору інформації, надання інформації, не тільки
роботи поліцейського є відношення самих громадян до цієї ситуації. Тому, наприклад, в тому ж самому підпалі ми тісно співпрацюємо як з потерпілим, так і з громадянами нашого міста, які нам надають інформацію ту чи іншу, яка потребує перевірки, але це, ну, приємно, коли є зворотній зв'язок із громадян. Що вони не бояться спілкуватися з поліцією, там, надавати то, відео, інформацію і якісь свої думки висловлювати з цього приводу. Під завісу нашого інтерв'ю хочу ще одну тему озвучити, яка дуже актуальна для громад. Це несанкціонована порубка лісопосадок. Нещодавно була інформація, що поліцейські затримали одного чорного лісоруба. Але ж в цілому, як мені видається, взагалі така побутує думка, що дуже рідко вдається затримувати таких, скажімо, незаконних чорних лісорубів. Є побажання від громадян, щоб і поліція більш ефективно працювала в цьому плані. Як би ви прокоментували, чому не завжди так оперативно вдається затримати порушників? Є певна занепокоєність з цього приводу. Як вже озвучив президент України, 2021 рік – це рік екології. Проводяться, ну, на мою думку, активні заходи, є певні результати направлення обвинувальних актів до суду відносно лісорубів, вироки судів та інше. Дещо робота, можливо, ця не зовсім видна пересічному громадянину, але вона є. Щодо незаконних порубок, які ми маємо, на жаль, ми маємо, я не соромлюсь цього казати, я спілкувався там із нашими із лісниками і з громадами спілкуюся, що ми в деяких випадках просто вважаємо пеньки. Коли пиляють, незаконно пиляють деревину, всі бачать транспортні засоби, які їздять, там, лісоруби, які це здійснюють, а повідомляють в поліцію тоді, коли це вже відбулося, постфактум просто приїдьте, зафіксуйте. Є такі поняття, як громадське затримання, там, да? Стаття 207 Кримінально-процесуального кодексу. Тобто у громадян є таке право теж здійснювати затримання, якщо вони вважають, що щось здійснюється незаконно. Перебувають на своїй території, в своїй громаді. Вони можуть присвідчитись у голови ОТГ, там, у лісників, чи давали якісь документи на порубку, чи є якісь дозвільні документи. Хто це такі? Перевірити з екологом, з активістами і звернутися до поліції. А ми в деяких випадках маємо те, що маємо. Маємо там випалену ділянку, і ви, поліція, займайтеся. Так, да, можливо, ми десь в чомусь не допрацьовуємо. Чи траплялися випадки, коли машина рухалася без супровідних документів? Траплялися і... Які дії поліції були в такому випадку? Машина була зупинена. Невідкладною слідчою дією обшуком було проведено обшук, огляд вилучений, накладено арешт і поміщено на територію районного відділу поліції. Наразі ми маємо таку ситуацію. Буквально в травні місяці рухався автомобіль через Олександрію з значною кількістю деревини, близько там 20 кубів. Сумнівна була накладна, яка нічим була не аргументована, без супроводжуючих документів. І даний автомобіль був зупинений, вилучений, і через декілька днів непорядні громадяни пропонували мені грошову винагороду за непритягнення до відповідальності і непроведення певних слідчих дій і повернення автомобіля, за що були в подальшому притягнуті до відповідальності, порушено кримінальне провадження, задокументовано, оголошено підозра. І зараз, ну, я думаю, що може в цьому місці направити його до суду. Навіть так. А що сталося з дровами, з тим автомобілем? Поміщення на відповідальне зберігання, ну, на територію вони до нас не помістилися. Ми їх передали на відповідальне зберігання до лісництва. Дякую вам за інтерв'ю. Взаємно. Сподіваюся, ще побачимось. Дорогі друзі, я нагадую вам, що з нами сьогодні спілкувався начальник Олександрійського районного відділу поліції Володимир Хвастов. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.